Біла ластівка Донбасу. Саме так називають українську поетесу з Луганщини Ганну Гайворонську. Письменниця тривалий час мешкала в Креміні, поблизу Сєвєродонецька. Там і розвивала свою творчість. Проте повномасштабна війна змусила поетесу покинути рідну домівку та шукати прихистку. Місяць була я під обстрілами, дуже сподівалася, що ось це все закінчиться, страхіття, але було вже видно, що окупанти підступають, були дуже великі бої, і тому я вирішила виїхати. Наразі Ганна Гайворонська мешкає в Тернополі, а її рідна Кремінна – окупована. Хоч поетесі довелося покинути домівку, але творчість вона не полишила. До того ж, письменниця в час повномасштабної війни творчий доробок поповнила 13-ю книжкою. До збірки «Ключі від сонця» увійшло близько 70 віршів. Частину з них Ганна Гайворонська написала, ще перебуваючи під обстрілами на Луганщині. Я рятувалася віршами, я не могла нічого робити, я могла тільки писати. Без світла, без води, без тепла, при свічці. І ці я то дуже хотіла, щоб ці вірші вийшли, я їх вивезла. Вже тут поетеса допрацювала свою збірку та напередодні Дня Незалежності України презентувала її в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Зізнається, у книзі читачі зможуть знайти рядки про біль і втрати цієї війни, про рідну Кремінну та незламність українців. Це допомагає не лише мені пережити ці часи, а допомагає також і переселенцям, бо моя поезія, вона для спраглих, для нужденних. Знайти збірку «Ключі від сонця» можна у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Наразі ж Ганна Гайворонська готує вже нову, 14-ту книгу про наш народ, про Україну та її рідну Луганщину.